Привіт усім! І знову ми з вами, Оля і Яло! Чудовий був мультик! Так, дуже цікавий. А ось і наступне запитання для Яло. І вас, друзі, чи зміцнюєте ви імунітет? А як це? Зрозуміло. Ну, завдяки порадам лікаря, який би мав би скласти для вас програму гартування і спортивних занять. Це що, жарт? Ні. Не забувай також про прийом вітамінів в осінній і весняний періоди. Ці заходи допоможуть шкалеру позбавитися від частих хвороб, що посилюють втому. Пам'ятайте, друзі, щоб прийти в себе після хвороби, включитися в роботу дітям, треба не менше 2 тижнів. Від втоми допомагає чергування розумових і фізичних навантажень. Посидівши годину за підручниками, школяр потребує прогулянки на свіжому повітрі, активних ігор і спілкування з друзями. Тепер я зрозуміла, чому я так швидко втомлююся. Тому що розумовій перевтомі сприяють також проблеми з поставою. Мої м'язи втомлюються, я не можу сидіти довго на одному місці, в мене виникає напруга і я розгублююсь. Так, запишіть школяра на лікувальну фізкультуру і плавання, а розслабитися після навчального дня йому допоможуть м'які поглажувальні рухи в області шийно-комірної зони, волосистій частині голови і м'язів обличчя. Дитина повинна регулярно відвідувати офтальмолога. А ти знаєш, хто такий офтальмолог? Ні, я не знаю, розкажи. Це лікар, який доглядає за нашими оченятами. Я зрозуміла, що потрібно сидіти рівно, зміцнювати навантаження розумових на фізичні. І навпаки. Правильно, молодець. Далі наступне запитання. Як ти харчуєшся? Ну, я вранці не їм, в школі щось перехоплю, в обід так-сяк, а ввечері з'їдаю і наїдаю своє пузо. Це просто жах, а повинно бути навпаки. Запам'ятай, перше правило довгого життя – це сніданок. Для нормальної роботи головного мозку необхідно, щоб харчування було повноцінним і різноманітним. Особливо корисні для голови – це молоко, сир, кефір, зелень, бобові, риба, гриби, горіхи, насіння і морепродукти. Наша порада і для батьків – будьте для дитини прикладом. Старайтесь харчуватись правильно. Приклад батьків – краще за будь-які поради. Навчіть школяра стежити за своєю фізичною і розумовою формою. А також робіть процедури, які допоможуть дитині відпочити головою і підготуватися до розумової праці. Ось, наприклад, масаж кінчиків пальців, рук, лоба і внутрішньої ракової частини вуха. Впродовж це все потрібно робити однієї хвилини. Ось так от. Ось, мені мама після школи перед сном дає трав'яний чай. Особливо корисний при розумових перенавантаженнях чай з м'ятою. Ось так. А я таки не п'ю. Яло. Ну, якщо ти ніколи не куштувала таких чаїв, я тебе обов'язково пригощу. Ой, добре, домовилися. Ти знаєш, мабуть, варто казати нашим малюкам до побачення, і що побачимося з ними наступного дня. Мабуть, так. І треба трошки відпочити, бо я дійсно вже щось втомилася. Але ви не забувайте про поради для здорового розуму і твердої пам'яті. Друзі, гарного вам навчання! Та прекрасного розумового і фізичного розвитку! Бувайте! Бувайте! Я лоб-топ-топ!